За нагороди змагалися 136 атлетів із 8 областей України, де культивується різновид олімпійського виду спорту – тріатлон. Про це журналістам Суспільного розповів головний суддя змагань Кирило Кривонос. На цих кадрах старт учасників чемпіонату країни у категорії «Аматори». У прошлому році цей пляж було відремонтовано, та в нас виникла ідея провести тут змагання. Локація дуже нам сподобалася, є можливість провести плавательний етап та біговий. На даний момент спортсмени зараз спортсмени пливуть. Це 1 кілометр на відкритій воді. Протягом дистанції учасників супроводжує човен та 2 сапи з нашими рятувальниками. Після виходу з води – біговий сегмент. Після виходу з води спортсмени переодяглися у транзитній зоні та вирушили на бігову дистанцію. Маршрут завдовжки 5 кілометрів. Організатори проклали набережну Правобережного пляжу та сусіднім парком енергетиків. Атмосфера супер. Ось біжить у нас перший учасник по любителям. Щільна боротьба, відмінна локація. Не потрібно перекривати рух автотранспорту у місті. Всі цікавляться, що відбувається. Тобто популяризуємо новий вид спорту, як можемо. Перемогу серед аматорів здобув Віталій Ділов. Дніпровський спортсмен-аматор тріатлоном захопився кілька років тому. Каже, працює адвокатом і таким чином намагається триматися у тонусі. Достатньо конкурентна боротьба. Доволі конкурентна боротьба. Єдине, напевне, є деякі збіги у календарі, адже не всі спортсмени зуміли прибути до Запоріжжя. Але виступом загалом я задоволений. Найстарший учасник аматорського старту – менеджер Дніпровської агенції нерухомості Олег Йотка. Каже, задоволений, що у 58 років отримав новий досвід та фінішував на дистанції не останнім. Я взагалі поліатлоніст. Бігаю, стріляю, плаваю. Зараз захотів спробувати себе в акватлоні. Ну нічого, перший раз, думаю, є від чого відштовхуватись. Черговий етап національного чемпіонату з акватлону відбудеться у Черкасах 24-25 липня, сказав головний суддя змагань Кирило Кривонос. Валентин Пересипкін, Геннадій Корчененков. Новини на Суспільному. Запоріжжя.